Сади перемоги. Навіть в умовах війни можна бути з провізією. Достатньо підвіконня, балкону чи присадибної ділянки. Рішення, яке допоможе забезпечити себе вітамінами та наблизити перемогу. В Україні реалізують національну ініціативу «Сади перемоги». Вона спрямована на ефективне використання кожного клаптику землі для вирощування продовольства. Сади перемоги розквітнуть на Дніпропетровщині. Зокрема, у Перещепінській громаді місцевим безкоштовно роздають насіння. А їхня задача – посадити та зібрати врожай. Про Перещепінські сади перемоги дивіться далі. У Перещепиному кипить робота. Рівненько так, Артем, держи, не здвигай. Взялися за лопати та саджанці й учні місцевої школи. Цьогоріч подвір'я навчального закладу розквітне садами перемоги. Так називається всеукраїнська ініціатива. Саджанці ми посадили яблуні хороші зимові, яблуні ранні, білий налив. Посадили сливи, абрикоси і айви, там декілька штук, вишні ще. Саджанці та насіння роздають безкоштовно. Головне, аби місцеві їх висадили, виростили та зібрали урожай. Така народна ініціатива – відповідь ворогу на можливу загрозу голоду через війну. Перещепинці до такої посівної поставилися відповідально. Насіння розліталося, як гарячі пиріжки. На сьогодні на ранок було десь приблизно 250, може трошки більше мішків картоплі. На даний момент це все, що залишилося. За 2 години буквально. Люди йдуть, беруть. На посадку місцевим пропонують по декілька різних сортів овочів та фруктів. Відтак роздавали і 2 види картоплі. Місцеві тішаться, мовляв, сорти бульби родючі, тому урожаю бути. Та й відволіктись від внутрішньої тривоги можна. Зараз у нас є можливість посадити картоплі, посадити свої помідори, огірки. І від цього стає трохи легше, тому що... Ну, в принципі, садити, мабуть, коли садиш, коли працюєш з землею на огороді, якось трохи відпочиваєш душею. Ганна – переселенка з Харкова. Приїхала на Дніпропетровщину разом із родиною. Кажуть, раді кожному куточку і кожному клаптику землі. А своїми силами допоможуть і насінню зійти, і країну голодною не залишити. Якщо найближчим часом наступить мир, ми зможемо повернутися додому, зачекати, поки тут все виросте, і приїхати сюди ще декілька разів, щоб це все окучити, прополоти, а потім викопати. Через війну в Україні сотні гектарів землі так і не засадили. Це може призвести до дефіциту продуктів, зазначають в ООН. Тому створили програму «Сади перемоги». Усім бажаючим безкоштовно роздають картоплю та насіння борщового набору у якості гуманітарної допомоги. Перещепинський міський голова зізнається, такий ажіотаж на насіння серед місцевих бачить вперше. У нас на території близько 21 тисячі населення, і кожен із наших мешканців включився для того, щоб щось висадити власними руками. Тобто ми то є не тільки забезпечити продовольством себе, наприклад, якимось борщовим набором, а й забезпечити оточуючих і наші Збройні Сили України. Ми намагаємося всіх долучати до цього. Ініціатива правильна, тому що, згідно статистики, найближчі декілька років буде дійсно недовиконання планів по збору урожаю через бойові дії. Без повноцінного харчування важко боротися з ворогом. І забезпечити власну родину вітамінами може кожен. Отримати безкоштовне насіння за програмою «Сади перемоги» можна в очільників громад та в органах місцевого самоврядування. Ініціатори проєкту закликають бізнес та міжнародних партнерів допомогти насінням, добривом, новітніми технологіями, пальним та технікою для обробки землі. Кожна українська громада може використати всі доступні земельні ресурси – пустирі, парки, галявини, задні двори. Кожен українець може посадити сад перемоги у своєму домогосподарстві. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».